15 по 18 серпня тимчасово перекривається рух транспорту від вулиці Преображенської до Красної площі зі сторони філармонії. Таке рішення підтримали на позачерговому засіданні виконавчого комітету 13 серпня. Для проведення ремонтних робіт дорожнього покриття по проспекту Міру від вулиці Преображенської до Красної площі з 7 до 20 години включно. Ситуація така, що підпорну стінку, яка зашивається гранітною плитою зі сторони обласної адміністрації бувшого сільгосуправління, її треба захистити бордюром. 19-20 роки планували все одно проспект Миру, ну, скажімо так, зробити поточний ремонт всього проспекту Мира, починаючи від Преображенського і закінчуючи Котляревського. Думка така виникла, що значить, зробити оцю діляночку, зробити в цьому році. Тож на час поточного ремонту цієї ділянки проспекту Миру змінюється рух пасажирського маршруту номер 33 – річковий порт «Епіцентр». Автобуси об'їжджатимуть перекриту ділянку дороги, де проводиться ремонт з проспекту Миру по вулицях Преображенська, Гонча, Полубатка, проспект Миру і далі за своїм маршрутом. Тимчасово не буде функціонувати зупинка філармонія.